Ну а ми продовжуємо програму Prime Аналітика. Я Артур Журбенко, і в цій годині зі мною в студії політолог Євген Філіндаш, правильно так? Та Олексій Якубін. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну і наступним часом говоримо про таке. ОБСЄ наголошує, формулу Штайнмаєра потрібно закріпити в українському законодавстві. Власників незареєстрованих земельних паїв хочуть штрафувати. Порошенко та Тимошенко увійшли до п'ятірки політиків-маніпуляторів. Формула Штайнмаєра по врегулюванні ситуації на Донбасі – це простий інструмент, який потрібно закріпити в українському законодавстві. Так вважає координатор ОБСЄ у підгрупі з політичних питань тристоронньої контактної групи П'єр Морель. Він вважає, що основне досягнення в роботі всіх сторін – це узгодження формули Штайнмаєра. Вона з'явилась не раптово, і про неї йшлось вже в жовтні 2015 році, пояснив Морель. Але потрібно внести додаткові правки до законодавства, щоб почати втілювати її в життя, зазначив представник ОБСЄ. Ну що, шановні гості, дійсно така тема, на якій зараз дуже багато спекуляцій, дуже багато опонентів влади, дуже багато прихильників влади зараз цю тему піднімають. Пане Олексій, що ви скажете? Це думка саме представника ОБСЄ, тобто незалежної організації з Європи, що все-таки формула Штайнмаєра, вона повинна бути реалізована і закріплена законодавством в Україні. Як ви вважаєте, чи вона актуальна для, і чи готове українське суспільство для того, щоб вона реалізована була? Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, якщо ми з вами серйозно відносимось до виконання Мінських домовленостей і врегулювання конфлікту на Донбасі, то наразі діюча українська влада, в тому числі Володимир Зеленський, вони, в принципі, погодились на те, що формула Штайнмаєра, вона має лягти в основу врегулювання на Донбасі. Я нагадаю, що були зустрічі в нормандському форматі, де була підтверджена те, що Україна буде повністю імплементувати Мінські домовленості, і в тому числі була фраза про формулу Штайнмаєра. От давайте, щоб ми розуміли, про що йде мова. Мова, в першу чергу, йде про те, що Україна погоджується на такий алгоритм виконання, називаємо так, політичної частини Мінська, що спершу мають пройти вибори, потім ОБСЄ як організація підтверджує на Донбасі, так. В окремих районах Донецької та Луганської області, підтверджує демократичність цих виборів, відповідність до стандартів. Після підтвердження цих виборів, результатів цих виборів, Україна отримує контроль над кордоном. Власне кажучи, Україна, кордоном між Україною і Російською Федерацією. Та, яка вона взагалі була... Власне кажучи, щодо цього було багато спекуляцій, тому що ми бачили, як навіть з боку п'ятого президента були спроби сказати, що формула Штайнмаєра – це дорівнює капітуляції і так далі. Але, ну, таки, знаєте, інтернет зараз зберігає всі ці різні відео. Є відео Петра Порошенка 16-го року, де він так само агітував, скоріше, за формулу Штайнмаєра. Тому, знову таки, наразі це є той алгоритм виконання Мінських домовленостей, який є закріплений. Наскільки я розумію, і Зеленський, в принципі, це підтверджує, що він говорив про те, що не він підписував Мінські домовленості, але йому вони дісталися у спадок, але він вважає за потрібне їх виконувати. Зрештою, ще підкреслю, зустріч в нормандському форматі нам підтвердила, що саме цей алгоритм прийнятий. Тобто ключові спекуляції зараз є, да, з боку, ми бачимо, особливо прихильників п'ятого президента і націоналістичних праворадикальних кіл, що... Ну, не всі націоналістичні організації, так, деякі, тобто ті, які зазвичай виходять в підтримку, да, саме п'ятого президента, так. Що вони намагаються акцентувати на тому, що от ця формула капітуляції, але насправді це маніпуляція, тому що, по суті, вони не пояснюють, ну, громадянам, а в чому ж тут капітуляція, да? Ну, тому що Україна повертає таким чином власне суверенітет на Донбас, ну, тобто, очевидно, що це не капітуляція. Інша проблема, що ми бачимо певну дискусію всередині влади щодо формули Штайнмаєра, в якому сенсі? В тому, що от з одного боку Київ погодився, так, на її виконання, а з іншого боку окремі представники говорять, що але як же так, ми можемо проводити вибори без контролю над кордоном. І от тут, мені здається, зараз є, мабуть, така ключова дискусія, тому що все ж таки Київ вже погодився на те, що цю формулу слід імплементувати. Інша справа, що от є питання інтерпретації. А як, зрештою? Наскільки я розумію, можливо, одним з компромісних варіантів може бути створення якоїсь міжнародної місії, можливо, на основі того ж ОБСЄ, яка б могла б стати на кордон під час виборів між Україною і Російською Федерацією і здійснювати певний контроль. Так, абсолютно. Пане Євгене, а ви як вважаєте, чи є якийсь елемент капітуляції в цій формулі, яка ще була задовго до президента Зеленського підписана і яку він повинен реалізовувати та виконувати?
На мой взгляд, капитуляция для Украины – это как раз не выполнение Минских соглашений, не возвращение в результате Донбасса, да, окончательная потеря Донбасса. Вот что должно было бы пугать тех, кто является действительно настоящими патриотами страны. То, что мы навсегда Донбасс потеряем. А те псевдопатриоты, которые кричат, что Минские соглашения, Штайнмайер и так далее, это путь капитуляции, они на самом деле не хотят никакого возвращения Донбасса сюда. Да? Не хотят. Они делали все, что могли в 2014 году, в 2015, чтобы там были боевые действия, чтобы отрезать, оттолкнуть и так далее, по очень там разным соображениям. Для них выгодна война и то, чтобы миллионы избирателей Донбасса не вернулись сюда, не стали бы голосовать... Понятно, как, да? Ну, так, не, так. Совсем не за тех... Полностью изменив электоральную ситуацию совершенно в стране. Верно, по сути, да. Так, поэтому противага будет поэтому для Украины, как государства, для наших национальных интересов жизненно необходимо выполнить Минские соглашения и сделать все, чтобы Донбасс вернулся. А вот эта вот вся громкая, крикливая публика, она, на мой взгляд, работает не в интересах Украины. Так, я с вами дійсно погоджуюсь, що це якась така активна меншість, яка називає себе націоналістами і навіть іноді прикриваючись за тим, що це вони є народ України, вони намагаються нав'язати взагалі всьому суспільству, що такі погляди, що це капітуляція. До речі, мені здається, це не зовсім працює. Одну хвилиночку, у нас є телефонний дзвінок від глядача, можливо, він щось доповнить або запитає ще більш ширше. Добрий вечір, представтесь, ми вас слухаємо. Добрий вечір, це пенсіонер Юрій з Краснодона. Добрий вечір, Юрій. Зараз обговорюють. Говорять, у нас не з ким розмовляти. Ви знаєте, у нас були прекрасні вибори. З музикою, з буфетами, з іноземними представителями. Ми вибрали свого руководителя Леоніда Івановича Пасічника. От. Не кажется ли вам, что идет такая политика, даже если еще выборы пройдут у нас, их не признают опять, скажут, они неправильно прошли, и все будет по-новому? Ну, у нас є така можливість почути думку навіть якраз з того регіону, так, з непідконтрольної території, і якраз це особисто і стосується цих людей, яким потім доведеться йти на вибори вже по українському законодавству, вже обирати саме з тих кандидатів, які будуть з українського боку. Так, дійсно, це ви вже зазначили, що може дуже сильно попливати взагалі на суспільний баланс голосів. Чи погодиться нинішня влада або її опозиція до тих результатів, які можуть бути там після голосування? Ну, дивіться, я просто хотів сказати, що насправді, навіть відштовхнутися від того, що ви говорили, потім прокоментувати те, що сказав глядач, мені здається, що навіть ця все рівно група, яка виходила, не капітуляється і так далі, по суті, мені здається, вона по суті не змогла, от, скажімо, спровокувати якусь таку, можливо, бурхливу негативну реакцію в контексті щодо і мінських домовленостей, щодо миротворчих кроків, які зараз ми бачили, да, здійснює президент, в тому числі з обмінами, з розведенням. Ну, тобто, хоча були такі спроби. Але потім ви задаєте соціологію, що одразу після зустрічі в нормандському форматі у Зеленського все ж таки рейтинг зріс, тому що у нього було спершу падіння, да, флуктуація рейтингу там до 50% одразу після зустрічі. У нього соціологи нам показували, що там було близько 60% Тобто це показник, що в принципі суспільство підтримує кроки влади, пов'язані з миротворчими ініціативами. І мені здається, що частково Зеленський це також, ну, в принципі, він це розуміє, якщо ми з вами почитаємо його інтерв'ю, в тому числі, як він давав останніми там днями частині західних видань, і в Ізраїлі, коли які він давав, то він себе теж розглядає як такий президент миру. А з приводу того, чи будуть це легкі кроки, ну, знов таки, а чи є, скажімо так, у влади якісь інші варіанти? Я тут погоджу з колегою, якщо влада серйозно вважає, що, ну, таки, серйозно відноситься до державних інтересів України,
то повернення території – це завжди плюс. Ну, будь-який дослідник міжнародних відносин, реаліст, вам про це скаже. Про повернення території, прирощення територій – це завжди плюс. Тобто, мені здається, тільки, знаєте, от, ті, хто себе називає націоналістами, правими, вони справді дуже маніпулюють, коли там розповідають, що там, ми можемо так відмовитись. Я хочу ще раз зазначити, що навіть не всі націоналістичні абсолютно рухи. Вірно. Тобто, навіть якісь невеличка кількість цих націоналістів. Ну, але це якраз маніпуляція і спекуляція, тому що, ну, ще ж скажете, що повернення території, відновлення суверенітету України над Донбасом – це плюс. Інша справа, що сама Україна теж має змінюватись. Тобто ми теж маємо про це говорити, для того, щоб повернути ті території, Україна так само має здійснити певні кроки. В тому числі, я, наприклад, вважаю лібералізувати частину законодавства, яке було прийнято за часів Порошенка в контексті декомунізаційних законів, для прикладу. Тому можна вести і потрібно вести дискусію з приводу мовних законів, тому що, знов-таки, навіть вже є результати Венеційської комісії, яка оцінила так, ці, ну, закон, наприклад, про функціонування державної мови, да, про те, що там є дискримінаційні моменти. І, власне кажучи, справді він виглядає, так м'яко кажучи, не зовсім конституційним. Тобто потрібно і ці речі робити. Ну, я сподіваюся, що, ну, скажімо так, діюча влада ці речі теж розуміє, а не буде просто намагатися, знаєте, тут між двома декількими, да? Поглядами ідеологічними. Так, пане Олексій, до речі, у нас, я вважаю, що тема досить така болюча для українського суспільства, тому що активність від глядачів є. В нас ще є телефонний дзвіночок. Вітаємо, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Питання таке. Сьогодні стріляли, нарушивши Мінські угоди, там вбили солдат наших. Яку відповідальність несуть ті, які порушують цю домовленість? По-перше, я вас, якщо можна, попрошу представитися і скажіть, звідки ви до нас телефонуєте, щоб ми розуміли, що саме ви маєте під заявою про те, що є обстріли, щоб більш чітко вас розуміти. Житомирщина. Житомирщина. Як вас звати? Борис Олексійович. Борис Олексійович. 85 років мені. Так, ми вас почули. Бачив війну не одну. Да, Борис Олексійович, ми вас почули, дуже вам вдячні. Пане Євген, ну, що можна відповісти глядачеві, який вважає, що, ну, який отримує інформацію з різних засобів масової інформації, який отримує якісь офіційні відповіді від посадових осіб про те, що є обстріли, про те, що є загиблі. Що це таке? Це якийсь намір зірвати ці домовленості, чи зірвати взагалі процес реінтеграції цих областей і цих регіонів в Україну назад? Я могу сказать, что для того, чтобы перестали стрелять, надо заканчивать войну. Надо заканчивать войну. Там есть целый комплекс мер, которые в Минских соглашениях предусмотрены. Да? Начиная от отвода войск и все остальное. Да? Мы не будем сейчас это там пересказывать. Але, если мы можем повлиять на свою сторону и на своих військових, то где гарантия, что сторона, яка с того боку, яка також в конфликте приймає участь, що вона зробить це від войск, що вона перестане вчиняти обстріли і що перестануть гинути наші солдати? Смотрите, я хотел вот как раз к вашему вопросу обратить внимание на такой нюанс. Если мы вспомним начало конфликта, да, там вот и 14-15 годы и так далее, то те же Франция и Германия, они тогда больше говорили, и лидеры их постоянно, о том, что вот Россия должна выполнить Минские соглашения, санкции за то, что не выполняет и так далее. А теперь посмотрите, какая риторика у лидеров Франции и Германии последние там год-полтора, особенно последние месяцы. Они теперь уже фактически открытым текстом говорят о том, что в первую очередь Украина, украинские власти должны выполнить и так далее. Да? То есть меняется геополитический расклад очень сильно, потому что там и Трамп пришел, и теперь пошел раскол между англосаксами и как бы континентальной Европой, и Брекзит на это повлиял. Ну, и это очень большой комплекс факторов. И сейчас, по сути, если говорить о нормандском формате, то Россия, Франция, Германия примерно одно и то же, их лидеры говорят, и тут заминка, к сожалению, сейчас, ну, как и, в принципе, все в последнее время, со стороны украинских властей к выполнению вот этих вот Минских соглашений. Что касается, как, ну, можно и нужно работать с общественным мнением, о чем вы говорили, да, и
на международном уровне способствовать этому всему. Есть очень много способов. Да? Ну, один из способов – это вот установление и межпарламентских, например, связей, контактов между странами Нормандской четверки, чтобы и представители властей, представители исполнительной власти, представители разных фракций в этом, фракций парламентских в этом участвовали и так далее. Приняли такую активную. Да. Так, зараз, до речі, створена ж така група, да, представники опозиційної платформи. Что есть, такая инициатива есть, инициатива «Межпарламентский диалог во имя мира», но, к сожалению, ее делать даже не в этом, а дело в том, что ее создавали не «Слуга народа», не партия «Слуга народа», которая имеет большинство в парламенте, которая, по идее, будучи как, ну, придя к власти партия, мира, партия влады, так, могла бы это все эффективно делать. А создал инициативу Виктор Медведчук, да, и он сейчас вот в Берлине встречался в рамках этой инициативы в Бундестаге с немецкими парламентариями, и Медведчук это обсуждал, вопросы нормандской формате. На прошлой неделе Медведчук это во Франции делал и так далее. То есть это хорошо, что это делает хоть кто-то, да, что тот же сейчас Медведчук. Но это должна делать в первую очередь власть, в первую очередь «Слуга народа», которая пришла на лозунгах мира. А, к сожалению, мы активных шагов в этом направлении не видим. А иногда даже кажется, что совсем в інший напрямок. К сожалению, да. Но в будь-якому випадку владі все равно доведеться працювати з опозицією, тому що якщо ми з вами навіть беремо ці зміни, які Україна має зробити... Ви зараз маєте зробити, на увазі опозицію... З опозицією, опозиційну платформу, опозиційну, да, платформу, і з іншими фракціями, ну, але перш за все з опозицією, як другою за розміром фракцією, тому що, ну, без цієї фракції влада навряд чи зможе змінити, наприклад, Конституцію України. А це, до речі, все ж таки передбачено мінськими домовленостями в контексті змін щодо особливостей самоврядування, да, і представники принципу опозиційної платформи, я пам'ятаю Юрій Бойко, вони говорили, що вони справді підтримують ці ініціативи, вони готові тут голосувати, навіть зважаючи на своє розходження з владою в питаннях соціально-економічних питаннях, там, зовнішньополітичної стратегії. Тому влада хоче чи не хоче, але їй доведеться спиратись на ті політичні сили, які є в парламенті. Тобто, а звідки ще брати голоси? Тобто я складно собі уявляю, щоб там європейська солідарність Порошенка була готова проголосувати про особливості самоврядування або голос, для прикладу. Ну, навіть «Батьківщина», у мене теж є відкриті питання. А наскільки вони будуть готові за такі речі голосувати? Так, панове, дуже дякую за вашу думку. А ми переходимо до наступного сюжету. Курс набуття членства в НАТО для України незмінний. Про це в Брюсселі сказав перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, зараз особлива увага відведена питанням поглибленої співпраці між військовими України та Північно-Атлантичного альянсу. При цьому основним пріоритетом у роботі з альянсом, на думку Стефанчука, є приєднання Києва до програм розширення можливостей. І також необхідно активізувати вирішення питання надання Україні плану дій щодо членства в НАТО, вважає Руслан Стефанчук. Колеги, ну, ми розуміємо, що коли президент Зеленський йшов на вибори, він казав, що всі доленосні питання будемо вирішувати на референдумі. Зараз у нас такі, це я вважаю дійсно доленосним питанням, і в якому в суспільстві немає чіткої позиції. Так, президент Порошенко під час правління закріпив Конституцію, що Україна повинна рухатися виключно в бік НАТО, Європейського Союзу. Я не хочу зараз це там окремо, щоб ми про це спілкувалися. Ну, це була така піар-ініціатива. Тобто, так, чесно, це я розумію, що говорити. Це була виключно політична така його ініціатива для того, щоб... Під вибори. Так, під вибори. Що скажете, чи дійсно, чи потрібно взагалі такі питання, щоб вирішувалися одною особою там в Брюсселі по заяві, чи все ж таки такі питання ми повинні обговорювати з усім народом через якісь там процедури, ті ж самі референдуми? Що думаєте? Дивіться, ну, по-перше, якщо ми з вами говоримо все ж таки про такі речі, то, на мою думку, вони справді мають вирішуватись не однією особою, а мають вирішуватись спільнотою, тобто українськими громадянами. Ну, зараз ми знаходимося в ситуації в Європі, дивіться, є ситуація з Брекситом, так? Великобританія, по суті, в кінці цього місяця вийде з Європейського Союзу. Ну, так, ну, почнеться процес, там може бути рік тривати, але вона виходить. Але Брексіт – це результат референдуму, тобто, де британські громадяни проголосували за вихід. Політики могли далі це обговорювати, говорити, як швидко, як повільно. Тобто, але вони вже погоджували. Але вони вже, ну, тобто, британський народ зробив вибір. Ну, тобто, чим українці є гіршими за британців? Тобто, я вважаю, що влада, тим паче, якщо ми з вами говоримо про Володимира Зеленського, у нього в програмі питання про народовладдя було номер один. Так.
в його програмі. Тобто, а народовладдя можна розшифрувати як все ж таки повернення до ідеї референдуму. Тобто, я вважаю, що питання з НАТО, а також частина питань, пов'язаних з гуманітарною політикою, всі ці питання можна було б набагато простіше вирішувати через винесення на референдум. Тобто, для цього прописати чітку процедуру для референдуму, тому що референдум... Він там в Конституції згадується, але ж... Да, згадується, але я маю на увазі чітку процедуру, в тому сенсі, щоб було, наприклад, певний час для інформування, щоб різні сторони, як це в багатьох європейських країнах відбувається, наприклад, в Швейцарії або в Нідерландах, мало можливість висловити мало однакову кількість часу, в тому числі на таких каналах, як Київська Русь, та, виступати за, проти, всі позиції мають бути представлені, і потім люди йдуть на такий референдум і визначаються. То я думаю, що це якраз реально було повернення влади до рук громадян. Політики вже тоді мали б рухатись і рахуватися з тим, що сказали громадяни по цим речам. Тобто, зрозуміло, що навіть Конституція нам говорить, що є певні речі, на які не можуть виноситися на референдум, але питання про НАТО, я думаю, 100% має такі питання виносити. Тим паче, що у нас зараз взагалі є така дивна конституційна ситуація, коли у нас є декларація про суверенітет України, де написано, що Україна є нейтральною державою, позаблоковою державою. І є тепер Конституція України, де є згадка про НАТО і Європейський Союз. Ну, тобто, на мою думку, це вже є певний конфлікт, який, до речі, можливо, Конституційний суд мав би теж розглянути. Так, так, якісь зробити. Ну, а поки влада не надає можливості нашим громадянам зробити якийсь свій вибір такий, у нас є можливість в нашому каналу КРТ надати слово нашим глядачам. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Юрій Харків. Юрій заявку о вступлении Украины в НАТО. Это не сделал Порошенко, пусть Зеленский же сделает. И если НАТО не будет в Украине, пусть тогда пусть американские тогда базы будут на территории. Это ж лучший вариант. Если Украина не вступит в НАТО, пусть тогда хоть американские базы будут на территории Украины. Дуже вам дякуємо, пане Юрій. Ну, пане Євген, наскільки взагалі можливо взагалі присутність якоїсь іноземної військової бази на території України, коли у нас така величезна кордон з Російською Федерацією, чи взагалі таке можливо навіть уявити собі? Путь в НАТО або путь к американським воєнним базам в Україні – це путь к окончательному розвалу України. Тому що це обострення того конфликта, той холодной гражданской войны, которая у нас существует как минимум с 2014 года. Все знают, что как минимум половина Украины или около того против вступления в НАТО. Это еще больше усугубит раскол, который есть. И кроме того, я думаю, нет ни у кого сомнений, что Россия не будет спокойно, молча она... да, наблюдать, как здесь вдруг начнут появляться американские военные базы. Тобто вона почне якісь активні дії впливу конечно, так, на територію України, щоб... І тому я повторяю, що це вот, лучший спосіб угробити окончательно Україну, як государство, це затягувати нас в НАТО і сюди якісь американські, під другим соусом, американські бази втягувати. Ми ж пам'ятаємо, що в 2014 году, в начале 2014 года, да, происходила кримська історія вся, це... одна из реакций России на то, что сюда пришла прозападная абсолютно власть после Евромайдана, которая не скрывала своих планов да, на курс на НАТО и так далее. То есть, ну, неужели это никому ничего не научило, к чему этот путь может привести? В наших собственных... Є громадяни, ну, які вважають, що це є навпаки, шлях захисту. Можна от, ще говорити так. Більш того, давайте чесно говорити, наскільки НАТО є таким союзом, який може забезпечити безпеку України. НАТО, по суті, це динозавр епохи Холодної війни. Тобто, да, тому що НАТО свого часу виконувало місію, да, по відношенню до Варшавського блоку. Варшавського блоку немає, НАТО залишилося. Помітьте, НАТО навіть серед європейських лідерів сприймається як організація в кризі. Організація, яка не може визначити, які у неї тепер є цілі. От навіть ця ситуація з Іраном і Іраком нам це показала, коли НАТО, ну, вони виявилися такою ситуацією, коли з одного боку була позиція Сполучених Америки, з іншого боку частина європейських країн. І ця організація сама знаходиться в кризі. Тобто, а ми говоримо, от ми хочемо до вас приєднатися. Ну, ця організація і так сама не може дати собі ладу. Вони не до кінця розуміють, що з ними буде через 5 років. Знаєте, деякі навіть вважають, що якщо Трамп буде переобраний ще на 5 років, він, до речі, є скептиком щодо НАТО,
американський президент. Большинський. Да, тому що він вважає, що занадто дорого ця організація обходиться американським громадянам, тому що вони за європейські країни платять. То може взагалі ця організація може розпастися, зникнути. Ну, тобто в самій Європі дуже часто зараз говорять про створення окремих європейських військових сил поза НАТО. Да, тобто поза НАТО, яка буде функціонувати окремо. Ну, наскільки я тому я думаю, що останнім часом якраз головною метою НАТО є протидія якраз сучасній Росії. Насправді в НАТО так не говорять. От там вони намагались відшукати, вони поки говорили, що там з Росією у них якісь діалоги, а вони поки говорили, що борються з тероризмом, але теж не до кінця зрозуміло, як вони цим можуть боротися. Як вони визначають, хто є тероризм. Тобто, по суті, ця організація, вона, знаєте, несе в собі код епохи холодної війни, яка вже закінчилась. Ну, тобто, світ зараз вже інший. А НАТО продовжує діяти нібито за функціоналом, за логікою, яка була закладена в 50-ті, 60-ті. Пане Олексій, дуже вам дякую. А в нас ще є телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Хотів би поставити запитання вашим гостям. Дуже дякуємо. Попередньо чув, як ваш дозвонювач запропонував вступати в Україні в НАТО або влаштовувати в нас бази військові. Ну, і чую, що заперечують ваші гості. Але тоді я би хотів почути ваші гості, ну, дайте якісь свої ідеї, думки, як вийти Україні з цього ганебного явища, з того ганебного явища війни. Кожного дня вмирають люди. Як ми маємо вийти з цього? Дуже вам вдячні. Ну, от говоримо, 4-5 років, і нічого з того немає. Дуже дякуємо. Ну так, дійсно, коли люди вважають, що саме за НАТО або за іншими там якимись військовими базами є якась сила, яка здатна захистити, і якщо ми кажемо, що це той інструмент, який до кінця повністю знищить суверенність України, які взагалі є альтернативні заходи для того, щоб українці відчували себе захищеними? Альтернатива – це, прежде всего, политика, которая будет объединять страну, а не раскалывать ее. Потому что все, что у нас происходит с 2014 года, это политика, раскалывающая Украину. Начиная вот с Евромайдана. Уже сам Евромайдан и все, что там было, это однозначно будет курс на раскол, потому что пошел в противовес антимайдан. И мы помним, как оно по спирали вот так все начало накручиваться и так далее. И пошло. Когда есть попытка задавить одной частью Украины другую часть Украины, навязать свою точку зрения, навязать свою внешнюю ориентацию, свою идеологию, свои герои, свое видение истории и так далее, ничему хорошему это привести никак не может. Поэтому, если говорить о... просто курс державной политики повинен быть таким... На объединение, на консолидацию, на поиск вещей, которые объединяют, а не разъединяют, а не вот эта ветровичина, бандеровщина должна быть, понимаете? Если говорить о внешней политике, то, на мой взгляд, это должен быть курс на нейтральную, внеблоковую Украину. Алексей правильно напомнил, что в декларации о государственном суверенитете Украины в 90-м году, которую тогда огромное количество граждан Украины поддерживало, был курс на нейтральный, внеблоковый статус. Да? То есть, если мы это четко зафиксируем, и там на уровне Конституции, и на уровне реальной политики, и во всем остальном, то тогда нас не будет дергать ни Россия, опасаясь, что мы попадем под, значит, в НАТО, да, и тут будут базы американские и так далее, ни Запад не будет так здесь жестко действовать, как он действовал, да, продавливая Евромайдан, опасаясь, что мы там уйдем в ОДКБ, например, в союз с Россией, и они потеряют эту всю территорию. Должен быть курс на нейтральный, глубоковый статус по образцу, например, Финляндии, которая прекрасно себя чувствует, будучи нейтральным, и извлекая множество выгод от своего нейтрального статуса, нормально сотрудничая и с Россией, и с натовскими странами и так далее. Тим паче, що, до речі, Фінляндія теж мала задати конфлікт з Радянським Союзом, але це ці країни не завадило, зрештою, обрати саме нейтральність, тому що це був єдиний шлях для цієї країни бути нібито між різними блоками, але водночас зберегти власну незалежність і стати економічно успішною. Я хочу сказати, що, в принципі, ця ідея фінляндизації України,
Я думаю, що це дуже реалізуватися в нас. Тим паче, що дивіться, в Європі ж є інші. Фінляндія, це прямо під боком Російської Федерації, але є Австрія, яка так само нейтральна країна, успішна країна, яка теж обрала шлях нейтральності. Да, нейтралітету. Наші глядачі можуть подумати, що просто в той же самій Австрії немає сусіда Росії, яка може в будь-який чому? Момент. Дивіться, Австрія свого часу була окупована, ви якщо пам'ятаєте, після Другої світової війни, між зони, да, вона була розділена зона, західна зона, радянська зона. І зрештою, через 10 років дійшли згоди, що ця країна стане нейтральною, взамін отримує власну залежність. Да? Тобто гарантії для власної залежності. Ну, Україна, я думаю, що теж має рухатись по такому напрямку. Тому що це для нашої країни це був би найкращий варіант. Якби ми змогли, от я думаю, якби політичне керівництво України так само робило акцент на пошуці цих певних гарантій, які б закріплювали оцей нейтральний статус нейтралітету, активного нейтралітету для нашої країни. Дуже дякую вам за вашу думку. Ну, а ми переходимо тоді вже до іншої теми. У Кремлі не бачать покращень відносин між Російською Федерацією та Україною. Про це заявив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков. Цитата. «Відносини ще далекі від стійкого тренду на нормалізацію. На жаль». Кінець цитати. Своєю чергою директор Російської служби зовнішньої розвідки Сергій Нарышкін заявив, що президент України Володимир Зеленський, цитую, «занурюється в ідеї українського націоналізму». Кінець цитати. Раніше під час візиту до Польщі президент України взяв участь у пам'ятних заходах на честь визволення концтабору Освенцим та нагадав про роль українців у цих подіях. Крім того, у своєму виступі він звинуватив саме Радянський Союз у причетності до розв'язання Другої світової війни. Пані та панове, Польща та польський народ першими відчули на собі наслідки злочинної змови тоталітарних режимів. Це призвело до початку Другої світової війни та дозволило нацистам запустити смертоносний маховик Голокосту. Ну що ж, панове, ми вже підіймали з вами тему, що якась активна меншість нав'язує свої політичні погляди, що вона нав'язує свою політичну ідеологію. Але президент Зеленський дійсно прийшов до влади зовсім на інших лозунгах. І зараз він заявляє ту риторику, яка була притаманна саме його попереднику. Що відбувається і чи такими кроками не буде він створювати ще більшу таку пропасть між нормалізацією таких відносин між Росією та Україною? І от цим заявленням, и рядом других последних действий, которые демонстрировала власть, теперь уже Зеленского, они показывают, что в гуманитарной, как минимум, сфере они четко идут путем предыдущих власти, Евромайдана власти. Никакого отличия нету. И это, на мой взгляд, означает, что если не будет резких изменений в этой сфере, то и финал власти Владимира Зеленского будет примерно такой же, как у Порошенко. Да. Потому что голосовали за Зеленского не ради вот этих вот заявлений, да, которые являются абсурдом полным с точки зрения исторической, с точки зрения здравого смысла и с точки зрения даже уважения к памяти того же деда самого Владимира Зеленского. Да. Но, очевидно, там не понимают те люди, которые ему подсовывают вот подобное заявление, которое он озвучивает, не понимают или не хотят задумываться о том, к чему это приведут, или их не тревожит то, что будет там через несколько лет, а так, здесь и через сейчас. Через несколько месяцев может такая риторика привести до совсем Ну, я уверен, что вот и голосование за запрет, по сути, среднего образования на русском языке, где русский язык ставится в абсолютно дискриминационное положение, по сравнению с другими языками, и крымско-татарским. Кстати, и белорусский тоже, да, парадоксально, да, да, останется. Да. Вот это голосование, которое проголосовало «Слуга народа», и вот это вот заявление особенно, которое четко показывает, на чьей стороне выступает сейчас Зеленский, да, оно проведет и вкупе со всем остальным, оно, я уверен, что ближайшие соцопросы покажут резкое падение рейтинга Зеленского и «Слуги народа», оно будет продолжаться, потому что, повторюсь, за Зеленского голосовали не за продолжение бандеровщины, а за ее прекращение.
Пане Олексій, так, дійсно. Мені здається, взагалі, ця, ну, от виступ президента в Польщі, справді він дуже сильно розходиться навіть з тим, що сам президент говорив. Ми пам'ятаємо його промову перед президентом. А новорічну, знаєте, новорічна це взагалі, так, говорив, що... інаугурація його. Так, це ж... немає різниці, як називається вулиця, головне, щоб вона була асфальтована, або щоб на ній було світло, щоб було безпечно. Так. Да, а головне, що там ви можете там, знаєте, танцювати, зустрічатись і так далі. Тобто мені здається, що може справді бути ця ситуація пов'язана з такими словами, тим, що ті, хто готували йому промову, по суті, просто вклали меседжі, які говорив п'ятий президент, тому що це дуже схоже. Інша справа, що, мені здається, сам Зеленський теж мав би тут ці речі реагувати. Я, до речі, думаю, що може він ще зробить, ми побачимо якийсь такий, знаєте, асиметричний до цієї промови крок. Тому що він так вже робив декілька разів, коли спершу було якісь одні заяви, потім ми бачили іншу річ. Тобто тут таке може бути подібна річ. З іншого боку, помітьте, що навіть ця заява, вона частково так викликала певну реакцію з боку Москви, а нам насправді оця, скажімо так, контакт з Росією тут є вкрай важливим, тому що він трохи, цей діалог принаймні був відновлений, так? Так, після того, як Зеленський був обраний, і він призвів до того, те, що Зеленський став говорити з Путіним, згадаєте, відбулись ці обміни, відбулось повернення кораблів в Україну. Зрештою, навіть зустріч в нормандському форматі так само відбулося завдяки цьому діалогу. І навіть помітьте, в Росії як відреагували. Там сказали, що ну, у нас такий дуже крихкий ще поки що цей контакт. Але діалог. Да. Да, і ми сподіваємося, що він ну, не перерветься після таких заяв. Можливо, Зеленський розраховував, що такою фразою він якось отримає якусь додаткову емпатію, симпатію з боку Польщі. Але тут нюанс в тому, що польські інтереси, українські інтереси, мені здається, в цьому питанні точно не сходяться. Тобто Польща зараз знаходиться в своєму конфлікті з Російською Федерацією, і нам, на мою думку, не було жодного сенсу, потреби підігрувати Польщі в їх розбірках, знаєте, з Російською Федерацією. Тому що вони вирішать між собою проблеми, але ми з нашими проблемами залишимось. Більш того, насправді ця риторика, от якщо так поміркувати більш ширше, вона взагалі достатньо небезпечна для України як держави. Тому що це ставить тоді подальшому питання про реституцію. У нас про це слово якось трохи забувають, але якщо ми приймаємо таку логіку, історичну логіку, то що нам тоді робити з Західною Україною, да, з територіями, які ми отримали в контексті Радянського Союзу? Я про історичні факти ми чудово ну, розумію, що справді це все розходиться, да, тому що Холокост взагалі раніше почався, ну і так далі. Але просто сам факт того, що така, знаєте, спершу нібито риторика, але потім поляки або інші країни стануть говорити, так ви визнали це так? Так, а давайте повертайте майно. Тобто ми просто маємо розуміти, що для звичайних громадян, можливо, хтось з них радіє нібито такій риториці, але ця риторика є насправді дуже небезпечною. Так, ну, ще, пане Євген, а можливо, нашим глядачам ще було б цікаво почути, що робити Зеленському з такими законами, як декомунізація або закон про використання виключно української мови. Що саме, до чого це може призвести? Это приводит к еще большему расколу страны, потому что декоммунизация – это абсолютно тоталитарная идея, тоталитарная, это даже не авторитарная, это попытка, вопреки Конституции Украины, навязать обязательную идеологию для всех, да, националистическую. Де-факто, да? Да. Это плевок в души миллионам людей, которые воспринимают свою историю, да, нашу историю, советского периода как свою историю, а не как якобы оккупационную и так далее. Это плевок всем тем, у кого деды, прадеды, там, отцы, у кого там по возрасту по-разному воевали в Красной Армии и освобождали Украину, а теперь нам говорят, что это подводит к тому, что это была оккупация, оказывается, да, и так далее, да. То есть это, ну, это очень плохие вещи, которые, повторюсь, идут вполне в русле предыдущей власти. И если бы власть теперешняя, Зеленский, думали о выполнении своих предвыборных обещаний, о оправдании надежд тех, кто голосовал миллионов за него, да, подавляющим большинством, то и закон о декоммунизации должен был быть отменен. И все дискриминационные меры, квоты, запреты и все прочее по отношению к русскому языку тоже должны были быть отменены. Но мы как видим, что ничего этого нету.
І це плохо для України, і в кінцевому итогі це буде плохо для самого Зеленського. Але я думаю, що насправді от той факт, пам'ятаєте, що для Зеленського точно слово соціологія грає таку магічну роль. Вони дуже часто про це говорять, соціологія, що соціологи скажуть. Я думаю, що от вони в подальшому отримують результати, і вони справді, я погоджуюсь, отримують флуктуацію рейтингу Зеленського. Я думаю, що для нього це буде сфорідним холодним душем. То може так статися, що ми навпаки побачимо. А якщо йому намалюють там взагалі зовсім я думаю, інший. Знову таки, намалюють, але я думаю, що в оточенні президента є різні групи впливу, ми бачимо. Вони борються за доступ до президента, тобто тут буде складно приховати такі нюанси. Тому я думаю, що це зрештою може вплинути навіть на саме поведінку Зеленського. Тобто може і добре, що він отримує такий фідбек. Тобто він просто зрозуміє, що це шлях перетворення політично нікуди. Політичних 8%. У кращому випадку. Так, у нас ще є дзвінок від нашого глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Я хотіла сказати, чому для Росії треба обов'язково, що там на російському бо говорили мові, а чому вони не розмовляють, живуть, скільки в нас українською мовою? Чому в Україні і школи вибачте, є, хто вони? І бібліотеки є, а в Росії нічого цього немає? І я хочу бути, щоб ми були сусідами тільки з Росією, бо це така країна загарбницька, завжди загарбницька. Ми вам дуже дякуємо, ми почули, так. Тобто, глядач вважає, що в Росії не існує там ні жодних українських центрів або жодних якихось... Вопрос не в том, чего хочет или не хочет Россия, а вопрос в том, что русский язык, как минимум для половины населения Украины, является родным языком. Вопрос в гражданах Украины, для которых русский язык родной. В Киеве 70% минимум, да, разговаривают на русском языке. В Харькове, Одессе, Днепропетровске, Запорожье, Мариуполе и так далее, это там под 90% таких, да. На юго-востоке большинство людей разговаривают на русском языке, это родной их язык. То есть для миллионов, десятка миллионов граждан Украины родной язык является русским. И когда принимаются подобные дискриминационные меры, когда нет возможности учить детей на своем родном языке, когда нет возможности его использовать в СМИ полноценно, там и везде, то это дискриминация своих граждан. Вопрос не в России, а вопрос в наших гражданах. Это попытка поделить на граждан разных сортов, понимаете? И это не может не вызывать ответной реакции и ощущения, что если власть так себя ведет, то это значит не моя власть, это значит власть не наша, не родная, она, извините, навязана нам. И, дякую за вашу думку. Я взагалі вважаю, що... Давайте мені коротенько по цій темі вже пробіжемо. Я взагалі вважаю, насправді, що справді ми не маємо тут думати про Росію. Тобто ми маємо тут думати про Україну. Виключно так, про наші питання. З іншого боку, дивіться, навіть чому, можливо, спекуляції політики, ми ототожнюємо русський язик з Росією. Ми ж не говоримо російський язик, це русський язик. Тобто англійська мова використовується в Великобританії, в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах. Тобто в Сполучених Штатах Америки, коли від'єдналися Великобританії, вони ж не викинули англійську мову. Правда? Не взяли ж якусь іншу мову, або вигадали якусь іншу мову. Ну, тобто, або взяли мову індіанців. Ну, тобто, у них англійська мова була, німецька теж розвивалась. Тобто, всі мови, які були, вони розвивались. До речі, в Сполучених Америки, помітьте, немає навіть закону окремого про мовне законодавство. Якось вони без цього вижили. І живуть, тобто, навіть, і живуть навіть добре. Да? І в окремих Штатах є і іспанська мова, і англійська, французька, і німецька, французька. І деяка потрібна, таку і використовують. Я думаю, що в контексті України має бути так само. Знову таки, наша конституція, як це не парадоксально, тут навіть є прогресивніше за більшість наших політиків. Тому що вона говорить про те, що українська державна, але російська, в тому, що вона згадується, так само і інші мови мають розвиватися. Тобто, ну це парадокс, що у нас Конституція виявилася, знаєте, революційним зараз документом. Якщо його читати, то можна... Я би ще трішечки доповнив до цієї теми, що коли ми говоримо про українську мову, то яку саме мову ми маємо на увазі, якого регіону і з яким діалектом це є українська мова. Чому ми вважаємо, що на Донецькій, там, люди, які проживають в Донецькій, це неправильна вимова, а люди, які у Львові зі своїм діалектом, це вважається правильно. Так само, як і русський язик, він же теж в Україні має свою специфіку. Так, так. Дуже дякуємо за цю тему, вона була гарячою насправді. Переходимо тоді до наступної теми.
Власники земельних паїв із неоформленими договорами і у володіння яких налічується понад 2 гектари землі, хочуть штрафувати. Про це пише аграрне видання «Зерно». А за інформацією журналістів, таких землерядників в Україні налічується близько 5 мільйонів. І за кожну земельну ділянку, яка не є зареєстрованою, їм доведеться заплатити по 6-7 тисяч гривень штрафу. Також в ЗМІ є інформація, що буцімто право власності на земельні ділянки, отримані під час першої земельної реформи, ще доведеться підтверджувати і спеціальним сертифікатом. Це можна зробити до 2025 року. Якщо не повідомити державі номер у кадастрі, не буде надано і пай, і може перейти у володіння місцевої ради або ОТГ. Аграрне видання «Зерно» також пише про приховані поля в Україні. І встановлено, що практично кожен десятий гектар наших сільськогосподарських земель знаходиться в тіні. А минулоріч таких незареєстрованих угідь зібрали врожаю майже на 90 мільйонів гривень. Ну що ж, панове? Мільярдів. Мільярдів, вибачаюсь. Так, дуже вам дякую за те, що допомогли. Така тема землі, вона також останнім часом дуже гаряча, дуже актуальна. Чи це не є таким, знаєте, вікном Овертона, яке потім надалі буде все-таки проштовхувати ідеї повністю створення банку землі і продажу її для іноземних компаній? Ну, дивіться, ну, взагалі, питання проведення аудиту, що, що ми маємо в земельному, в тому числі в контексті землі, ну, мені здається, це одне з перших питань, яке має бути в будь-якому випадку вирішено. Тому що не секрет, що у нас є мільйони землі так званої відмерлої спадщини, і не до кінця зрозуміло, який її правовий статус. Те саме стосується навіть державних земель. От парадокс, я от представники влади, які так активно агітують нібито за маркетизацію землі, вони говорять, у нас там державної землі десь від 7 до 10 мільйонів гектарів. Так, 7 чи 10. Ну, так, це ж велика різниця. А куди 3 мільйони плюс зникло? Плюс 50% майже. Ну, тобто, це, про що нам говорять? Тобто, в цьому питанні, в принципі, є хаос. Пов'язаний з тим, що аудиту не проведено. Чітко є проблеми з тим, що якщо земля зараз почнеться продаватися, то ми можемо продаватись. Да? Тут перетвориться просто на звичайний товар, хоча вона не є звичайним товаром. Да? Тобто це засіб виробництва. Тому можна зіткнути такою ситуацією, коли, по суті, ми побачимо, як частина землі через різні схеми опиниться навіть, може хтось зараз її обробляє, а потім виявиться, що вони насправді не є її власниками. Тому що у нас навіть зараз, дивіться, з правами оренди є проблема. Тому я, наприклад, тут є прихильником того, що все ж таки держава мала спершу навести, да, провести аудит, навести лад з правами оренди. Тому що навіть, от мені розповідали, на Київщині або в деяких регіонах, у нас зараз є навіть такі випадки, коли от людина, наприклад, там, використовує якийсь земельний да, пай, але вона, наприклад, не хоче його здавати в оренду. Так її силоміці інколи змушують до цього. Тобто навіть використовуючи силові різні способи, погрожуючи, фізично погрожуючи, що якщо вона не здасть, я навіть знаю, або що не дозволить. Умови, коли пай роблять всередині інших паїв, для того, щоб не було навіть не доступу. Не дозволить. І тут дивіться, а уявіть, уявимо собі, що це буде нібито її власність. От з чим така людина зіштовхнеться? Тобто, тобто ситуація, коли у нас зараз є правовий безпреділ, ну, тобто, перетворення землі на товар, воно просто призведе до того, що частина людей, які навіть використовували або хотіли використовувати землю, вона просто може її втратити. От я думаю, що не просто так є оця суспільна думка, що продавати землю зараз не на часі. Поки не вирішена проблема роботи державних механізмів, проблема дієздатності законів. Тому що, знаєте, у нас є проблема в тому, що можемо прийняти будь-який закон, але він просто, навіть дуже хороший закон, але він просто не буде діяти. Тому що реальність інша. Пане Євгене, як можна хаос в земельному секторі взагалі довести до ладу? Для початку потрібно хотіти на самом деле этот хаос ліквідувати. У меня такое впечатление, что наоборот, хотят этот хаос еще больше усилить. Да, создать мутную воду, которая легче ловить, как говорится, да. Свои дивиденды. Совершенно верно. Для того, чтобы дешево, за бесценок, пока никто не сообразил, не опомнился и не соображает. И не зрозумів, яка схема. Да, по максимуму отдать землю кому надо. Кому надо, да? А кому надо тоже не секрет. Прежде всего транснациональным корпорациям, которые уже путем заявлений западных и дипломатов и всех остальных уже неоднократно давали понять, что они настоятельно хотят и требуют от Украины, чтобы была свободная купля-продажа земли.
Мы вот это легальную возможность. Да, поэтому и эту программу будут выполнять. Я уверен, что нынешняя власть будет выполнять, и что они такие запустят куплю-продажу земли, невзирая на все те предостережения, о которых вот Алексей правильно абсолютно говорил, и многие другие, кто объективно смотрит за ситуацию, говорят, что нельзя в таких условиях сейчас открывать куплю-продажу земли. Тут вообще вопрос стоит, в принципе, нужно ли это или не нужно, даже если там будет правила игры установлены четкие и так далее. Это тоже очень большой вопрос, приведет ли польза куплю-продажу земли или нет. А уж в условиях, еще и альтернативы через аренду, например, чтобы отримывать постоянно. Совершенно верно. Так. А уж в условиях того, что сейчас происходит с полным вот это вот хаосом действительно в законодательстве, в кадастрах, во всем остальном, так это точно категорически не нужно для Украины или большинства ее граждан. Дуже вам дякую. Ну давайте перейдемо тоді вже до наступної теми. Громадська організація Vox Ukrainian склала рейтинг політиків-брехунів та маніпуляторів 2019 року. Експерти моніторили заяви парламентарів із першого дня роботи Верховної Ради нового скликання. І до кінця 2019 року вже є статистика. На неправді та маніпуляціях упіймали народних депутатів від ОПЗЖ Вадима Рабиновича та Нестора Шуфрича. Не гребували перебільшувати або ж відверто брехнею Петро Олексійович Порошенко та Юлія Тимошенко. Ці політики у першій п'ятірці брехунів. Найбільше маніпуляцій якраз і стосується відкриття ринку землі, цін на газ, на електроенергію для населення, ухвала бюджету. А от порівнюючи виступи колишнього та чинного президента, аналітики зазначають, що у твердженнях Петра Порошенка з'явилося більше популізму і як наслідок більше перебільшень та маніпуляцій. Президент Зеленський найчастіше говорить правду, коли мова заходить про здобутки, але коли йде мова про складні теми, ринкові ціни на електроенергію, стосунки там з МВФ чи війну, він від президента частенько також лунає неправда. Ну що ж, гості, це дійсно тема дуже така глибока, оскільки саме на популізмі, саме на брехні і саме на вмінні якісно оббрехати свого опонента і вибудовується якось останнім часом вся політична еліта в нашій країні. Ви знаєте, я знайомився з цим рейтингом, попередніми рейтингами, як робила Vox Ukraine, і навіть у мене колись була дискусія в одній зі студій з дебатами представниками цих організацій. По-перше, там є величезні хиби з методологією. Навіть мені знаєте, рейтинг нібито про маніпулянтів, але він сам є маніпулятивним. Навіть сама назва там, брехуни або ті, хто говорить правду. Я пам'ятаю, що у них, наприклад, постійно говорив правду там, рік тому Володимир Гройсман, тому що він був прем'єр-міністром, і тому що влада сама контролювала, зрештою, цифри, які подавались, да, і, звісно, Гройсман просто ці цифри повторював. Але вони вважали, що він говорить правду, тобто він є еталоном. А якщо він є еталоном, то всі, хто його критикував, він, відповідно, вони говорили неправду. Тобто там є великі проблеми з методологією. Що вони вважають за еталон правди? Звідки вони знають, як оцінювати ці речі? Наприклад, є дуже складні такі матерії, для прикладу, як у нас формується ціна на газ. У нас допуття є відкрит, ну, є декілька суперечливих тверджень, да, скільки у нас є собівартість, наприклад, добуття газу в Україні. Тобто є одна цифра, є інша цифра. От яку цифру, наприклад, брали представники Vox Ukraine? Ми не знаємо. І від чого вони відштовхуються, від яких заяв вони відштовхуються. Те саме ми бачимо там щодо там ринку електроенергії. Ну, тобто, вони обрали для себе якесь бачення, що оце є абсолютно істина і правда. Якщо політик говорить так, то він є правдивим в лапках. Якщо він не говорить так, то він є неправдивим. Але, по суті, це некоректне, ну, скажімо так, говорити про те, що це якийсь інструмент, який нам вимірює правду або неправду, я б не став. Тобто, це, скоріше, не такий рейтинг, який сам створює маніпуляцію. Тобто, він орієнтований на формування певної уявлення про певних політиків. І тим самим можемо говорити, хто стоїть за тими, хто взагалі формує цей рейтинг. Тобто, можливо, що якраз оті політики, які там не дуже сильно, скажімо так, потрапляють, вони є замовниками проти своїх політичних конкурентів, подібних речей. Як варіант. До речі, пан Євген, дивіться. Останнім часом Петро Олексійович Порошенко майже не згадує там питання ціни на газ, питання там ціни на електроенергію, але в своїх заявах він дуже часто використовує різні маніпуляції. Наприклад, навіть останнім часом, коли він прийшов до ДБР, коли він створив там справжнє
шоу. При цьому він звинувачував нинішню владу, що це саме вона там вміє тільки те й робити, що створювати шоу або там знімати подібні там шоу-серіали. Як ви вважаєте, саме дані рейтинга повинні бути критерієм, щоб зрозуміти, хто в нас маніпулятор і брехун? Чи все ж таки ті заяви, які легко перевіряються, які легко підтверджують, що, наприклад, той ж самий Петро Олексійович Порошенко є таким відвертим артистом, маніпулятором і брехуном? Ну, во-первых, если говорить о Порошенко, то его заело, и, похоже, заело навсегда, на пластинке «Армия мова вира». И он из этой пластинки, с этой пластинки уже не съезжает. Мы видим, что постоянно в тех или иных интерпретациях это все повторяется. То есть он четко сейчас, по сути, работает только со своей вот этой относительно небольшой группой избирателей, вот, чтобы не потерять и ее. И я думаю, что уже вот в этом националистическом избирательном гетто он и останется. Потому что вряд ли большинство граждан Украины забудет про плоды его правления. И тот рекордный антирейтинг, который у него был, антирейтинг, да, то есть его не воспринимает и ненавидит большинство избирателей. Что этот антирейтинг ему удастся. Он сподівається ще на якісь, я розумію, політичні перспективи, оскільки він так... Ну, если он совсем потерял адекватность, то вполне может быть. А реально это вот он в этих националистических нескольких процентах, он и будет вариться, и он отрабатывает... С своими конкурентами, там и так все поделено настолько сильно. Топтаться, да, будут с остальными националистическими политиками. И вот там они будут метаться, кто из них больше армавир, скажем так. На вашу думку, чи є ще хтось, окрім Петра Олексійовича Порошенка? Ви сказали, що дійсно ще є ряд політиків, які сповідують таку націоналістичні погляди, або погляди, там, які були... Праворадикальні. Так, праворадикальні. Ну, або навіть погляди, які просто лунали останніх 5 років. Вони не тільки праворадикальні, вони просто там сконцентровані на якомусь окремому історичному регіоні. Хто ще може бути таким конкурентом по говорінню неправди для Петра Олексійовича Порошенка? Ну, дивіться, ну, насправді... такий вишнув від цього рейтингу. Дуже коротенько. Да, дуже коротенько. Ще одна з його проблем полягає в тому, що цей рейтинг мається ігнорувати думку громадян, що люди відчувають. Да? Тобто спроба сказати, що от там правдиво, що хороші тарифи – це мають бути високі тарифи. Ну, але, вибачте, політика – це є сфера можливого. Да? Тобто тут якраз політики можуть зробити, вплинути своїми рішеннями те, що тарифи знижуються або збільшуються. Ну, тобто це все залежить від дій політиків. Тому от, якщо говорити про правду або неправду, я думаю, що люди насправді самі відчувають, громадянам дали свою оцінку на виборах тим чи іншим політикам, чи вважають вони курс, який вони пропонують, таким, який відповідає збільшенню їх добробуту, безпеці в житті, чи не вважають. І це є головним критерієм. А це просто якісь популістичні розуміння. Да, а з приводу правого табору, ну, мені здається, що у нас всі ці 5 років реалізовувалася ця така етноцентрична модель, давайте так говорити, і вона й призвела Україну до цієї кризи. Зеленський, він справді правильно про себе говорив, він і був вироком, да, люди сприймали його як не такий, що він інакший, коли голосували за нього на президентських виборах. І це, до речі, було його ключовою фішкою. І він це якраз і дало йому стільки відсотків. Так. Ну що ж, а я дуже дякую нашим гостям. І зі мною сьогодні в студії був Євген Філіндаш та Олексій Якубін. Дякую. Це була програма Prime Analytica. Усі наші ефіри ви можете передивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. Шукайте телеканал КРТ також у Телеграмі. Ну а попереду в нас дуже багато цікавого.